Парламентом було підтримано рішення уряду щодо створення Державного бюро розслідувань. І я хотів би окремо наголосити, що уряд України звернувся до президента та до Верховної Ради з тим, щоб президент і Верховна Рада надали своїх кандидатів до конкурсної комісії на обрання директора Державного бюро розслідувань. Органи прокуратури, відповідно до закону, накінець-то позбавляються функцій слідства. І Державне бюро розслідувань, як новий незалежний орган, отримує функцію слідства і відповідну процесуальну компетенцію щодо розслідування низки кримінальних справ. Окремо хотів би зазначити, що і сама прокуратура потребує подальшої реформи.